Ми розуміємо, що малий і середній бізнес – це основа економіки міста. Його треба підтримувати та заохочувати. Сьогодні складно всім. Але переконаний, спільними зусиллями ми цей виклик подолаємо. Ми підготували рішення Київради про запровадження для літніх та сезонних майданчиків, кафе і ресторанів, символічної фіксованої сплати пайової участі тільки в одному сезоні. Для літніх майданчиків до кінця жовтня цього року, для сезонних до кінця грудня також вдвічі знижено відсотну ставку на кредити для підприємців столиці. Тобто для підприємців Києва, які візьмуть участь в державній програмі «Доступні кредити», кінцева ставка буде від 2,5 до 4,5% в гривні. Таких умов зараз немає в жодному місті в Україні. Тому запрошую підприємців Києва користуватися цими можливостями.